нас війна. Ворог знищує нашу інфраструктуру. В тому числі це і критичні об'єкти, і об'єкти паливо-енергетичного комплексу. Ми знаємо, що недавно були нанесені ракетні удари по нашій переробці «Кременчук». Тобто ми втратили внутрішнього переробника на сьогодні. І відповідно знищені ланцюги постачання. І це головне, тому що від ланцюгів постачання залежить і обсяг, і оперативність постачання, і вартість насправді. На сьогодні держава робить все для того, щоб побудувати нові ланцюги постачання. Звісно, що майже весь обсяг він буде від єдиного постачальника – це Євросоюз. Тому тут казати про ціну, яку зараз прогнозувати, дуже важко, але 100% що вона буде змінюватися. І все ж таки, мабуть, трошки в сторону збільшення, тому що це трошки віддалене плече. І у нас відсутня на сьогодні внутрішня переробка. Я сподіваюся, що це тимчасове явище, але на сьогодні це буде так. Я б казав, що це тиждень-два, але насправді тут же ж питання іще є одна причина – це внутрішній ажіотаж. Ми спостерігаємо, що по деяким мережам, там, де не було активних військових дій, як це було на Чернігівщині, за півдня люди вибирали обсяг пального, яке до цього вибирали за 10-12 днів. Тобто люди почули, оце стандартна наша історія, хвиля такого паніки. Я ж кажу, що у ворога є спеціальні війська ІПСО. Інколи нам цих військ і не треба ворожих, тому що ми самі собі створюємо такі панічні настрої, відповідно кидаємось запасатись пальним. Це друга причина, що просто люди стали більше заправлятись. Якщо ми кажемо про Чернігівську область і про чернігівців, то я дуже-дуже прошу цивільних осіб якомога менше їздити транспортом, а в тих громадах, які вже запустили міське і приміське сполучення транспортне, користувати все ж таки громадським транспортом. Це дуже важливо, тому що в першу чергу все одно ми будемо заправляти військові, рятувальники, медики, Національна поліція і підприємства критичної інфраструктури.